Обладнали фургон, зібрали все необхідне і помандрували Закарпаттям. Нагадати людям у мирному регіоні, що в країні війна. Виставка називається «Війна у металі, війна як вона є». Все це прив'язана зони бойових дій, в основному цього року, а також 2014 року ми поповнюємо експозицію. Їздимо по школам, по селам, виставляємося на площах, де нас запрошують, де пускають, десь самі пхаємося, щоб показати, щоб люди бачили. Бо війна ніби далеко, а насправді вона близько. Зараз скільки загибших, уже майже в кожному селі є свої герої, свої небесні воїни. Серед експонатів – залишки зброї, частинки боєприпасів, РПГ, мінометів, навіть НЛАВ та джавелін. Ми ознайомлюємо людей з експозицією, залишки снарядів, мін, тубуси, гранатометів. Все це, то, що несе смерть, мета виставки – це допомогти Збройним силам і добровольчим підрозділам. Тому з нами скарбничка, яку всі бажаючі можуть поповнити. Пан Валерій разом з дружиною об'їздили чи не всю область. Поповнювати виставку експонатами допомагають самі військові. Сам в поле не вийдеш назбирати, бо це небезпечно. Домовляємося підрозділам, яким допомагаємо, звідти забираємо ці залишки. Крім зброї, тут можна побачити шеврони, фотознімки наших героїв на передовій, каски та бронежилети, які колись захищали чиєсь життя. Найбільше захоплення від побаченого отримала малеча. Дітям дозволили доторкнутися до експонатів та одягнути каски. Експонат я перший раз бачу такий, але гранату я вже бачу одного разу. Мені це понравила РПГ. Буду захищати свою родину, Україну, і буду допомагати військам. Та навіть попри юний вік, хлопчики розуміють, що в руках тримають зовсім не іграшку. Коли я виросту, я теж буду боронити свою батьківщину. Нашим військовим я б хотів побажати, щоб вони скоріше виграли і повернулися додому. Військові, в свою чергу, на знак вдячності за підтримку стилу, присилають меседж, написаний власноруч на полотні. Близько десятка прапорів з теплими словами від воїнів. Найщиріша подяка та натхнення для всіх нас.